Четверта річниця Нацполіції. Сьогодні на площі Театральній в Ужгороді двогодинний концерт для містян дав оркестр Національної поліції Закарпаття. Спочатку 16 музикантів грали популярні українські пісні, а по обіді екскурсію для дітей провели у головному управлінні установи. Саме 4 роки тому запустили оновлену патрульну поліцію. До виконання своїх обов'язків приступили нові поліцейські, які пройшли відбір. Зараз в області працює понад 2300 правоохоронців, з них у головному управлінні 2000. Чи ще 259 патрульні. Щодня 30 патрулюють дороги в Ужгороді, Мукачеві, Чопі і на трасах Київ-Чоп та Мукачево-Рогатин. Ще кілька сотень чергують від Нацполіції. Які складали присягу на вірність народу та, власне, виконують покладені на них задачі з охорони громадського порядку, розслідуванню справ та знаходженню злочинців. Як мінімум 300 правоохоронців щодня виходять на роботу для того, аби закарпатці почувалися спокійно. Я не можу прямо сказати, що почуваю себе в безпеці, але мені сподобалось те, що реформувалася стара міліція на поліцію, тому що, ну, в першу чергу, на дорогах, на мою думку, стало трохи безпечніше, адже поліція всюди їздить. Ну, ніяких змін у нас не сталося, зовсім ніяких. Всі як працювали по старій системі, по цій працюють. Була крадіжка, а ви викликали, ми нічого не можемо вам, нічим допомогти, і просто поїхали. Після таких випадків ти не почуваєш себе в безпеці і немає бажання викликати поліцію. Лучше, тому що раніше були якісь не грязні, грубі, такі хамські. Зараз стали такі більш цивілізовані, культурні, дійсно, щось в чому намагаються допомогти. Якщо їх визиваєш, вони випитують на виклик, вони не реагують вчасно, приїжджають спустя години, коли це вже все пізно. Було діло, що звертався до них, але вони нічим не допомогли, тому не можу нічого сказати. Був випадок, коли нам потрібна була поліція, і вони зразу відреагували. Якщо порівняти, аж так глибше десь податися, то можна сказати, що є зміни. Бо ми живемо на такій вулиці, на вулиці Гагаріна, і там є АБЦ. Там такі дебоші вночі, що це просто неймовірно. Але визиваєш поліцію, там приходять дві такі щупленькі дівчатка, а там такий здорлань, слухайте, то й що вона з ним зробить? Нічого. Я не почуваю себе в безпеці. Всі мої знайомі адекватні, які працювали в так званій новій поліції, всі звільнилися. Реформа, якби, почалася позитивно, але просто не до кінця завершилася.